Друзі, всім привіт! Так як в Америці час – це гроші, користуючись своєю перервою на обід, хотів би розповісти вам, як я виїхав з США. Дуже багато питань по цьому. Дивіться, є законні способи, один з яких, це по якому виїхав я, це троє і більше дітей на утриманні. На кордоні перевіряли тільки посвідчення багатодітної сім'ї і свідоцтво про народження дітей. Можете виїжджати навіть без дітей, якщо так. Моя сім'я виїхала, тобто жінка з дітьми, я їх посадив на літак в Варшаві, вони полетіли першими. Я повертався в Україну, вирішив деякі свої справи і через місяць так само полетів до своєї родини. Ось, ще один законний спосіб – це інвалідність. Я точно не скажу, яка там має бути група або супровід інваліда за кордон. Там є певні обмеження по терміну, через який ви маєте повернутися в Україну. Це все є на сайті, наберіть закон України про перетин кордону. Там все є чітко, деякі пункти, цитати можете прочитати в описі під цим відео. Можливо, навіть дам посилання на цей закон, я думаю, так буде навіть краще. Отже, таке, якщо ви маєте бажання, маєте можливість, прошу дуже, велкам. Ось, я зараз далі йду працювати. Наступне моє відео буде про те, як тут знайти роботу, які тут є роботи, скільки платять, як тут жити і взагалі. Задавайте питання під цим відео, якщо буде багато однакових запитань, з радістю випущу наступне відео на цю тему. А поки що підписуйтесь на мій канал, дякую, що підтримуєте українське. Всім миру, всім добра, всім пока.